Сигнали не заглушають розриви російських снарядів. Звісно, ми бачимо усі ризики. Звісно, ми не бачимо підстав для довіри словам, що звучать від тих чи інших представників держави, яка продовжує воювати заради нашого знищення. Українці не наївні люди. Українці вже навчилися і за ці 34 дні вторгнення, і за минулі 8 років війни на Донбасі, що довіряти можна лише...